Вже 25 жовтня виборчі дільниці відкриються, аби громадяни волевиявилися. У запеклій боротьбі за голос деякі конкуренти-кандидати можуть використовувати різні методи для отримання бажаного результату. І не завжди чесні. Фальсифікація голосів – явище не нове. Налагоджені навіть цілі схеми. Деякі з них відомі політтехнологам та експертам виборчих технологій. Тож, щоб попередити нечесне голосування та й самому не бути обманутим, дивіться деталі виборчих схем в сюжеті. Чим ближче вибори, тим більше агітаційної реклами кандидатів. Отримати перемогу хоче кожен. Деякі навіть настільки, що готові використовувати для цього не дуже прозорі методи. Одне діло – розклеїти своє обличчя по місту та роздавати листівки біля метро. Це ж просто спонукання людей до вибору на власну користь. Але зовсім інше, коли ухід іде фальсифікація голосів виборців безпосередньо на виборчих дільницях. Але ж люди все бачать та розуміють. Якщо ви нікого не обрали, можете залишити там клітинки вільними. Бюлетен буде дійсним. А хто нам гарантує, що туди ніхто нічого не напише? Підставні люди з підставними документами. Голосування одновременно в нескольких участках. Вкидувати бюлетені, або це може бути якісь неіснуючі особи. Подкуп голосів. А подкуп, що ви саме маєте на увазі? Ну, когда раздают там всякие плюшки за голоса. Есть какие-то бюллетени, которые просто их больше напечатали и просто проставляются галки и все. То есть, если ты пошел туда, куда-то там, за что тебе дали отдельную плюшку, ты идешь там за скидкой, за дополнительным каким-то бонусом. Ну, то же самое. Коли думка народу кандидатів різниця, у хід йдуть хитрощі. Схеми, які використовують політики, аби вирішити долю держави за рахунок народу, зовсім не нові, втім результат приносять. З кожною виборчою кампанією вже відпрацьовані комбінації просто на бувають нових і нових елементів нечесної гри. Ми зібрали топ-5 найбільш розповсюджених схем, що відомі політологам та експертам виборчих технологій. Саме ці схеми покликані забезпечити бажаний результат для потрібного кандидата. Тож слухайте уважно, аби не стати жертвою волевиявлення. Схема «Віртуоз» – одна з найпростіших. Під час підрахунку голосів усі бюлетені, що висипаються з урн, діляться між членами комісії. От тільки серед членів комісії може бути той самий віртуоз, що або домалює відмітку за свого, або зіпсує бюлетені за не свого кандидата. День голосування після того, як виборчі бюлетені за процедурою розподілені поміж членів виборчого дільниці, які видають їх виборцям за паспортами, сейф мусить стояти абсолютно пустим і відкритим. Це як підтвердження того, що всі без виключення бюлетені передані на голосування. Втім, сейф може бути закритим, а в ньому ті самі забуті бюлетенчики. Вони можуть лежати там непоміченими до моменту X. А це переважно кінець дня голосування, коли вже всі члени комісії і незалежні спостерігачі цілком виснажені. В цей момент особа з числа членів виборчої комісії виймає ці бюлетені, можливо, вже і заповнені, та у лучний момент кидає їх в урну для голосування. Схема «Солянка». Тут йде робота більше над конкурентами. Найчастіше жертвами так званої «Солянки» стають партії або кандидати, що не мають своїх спостерігачів на окремій, конкретно визначеній дільниці. Якщо коротко, то суть у тому, щоб знизити рейтинг певного кандидата. Голоси за нього розкидують по іншим кандидатам, яким це не допоможе, але рейтинг потрібному все ж таки понизить. Буває так, що один і той самий громадянин одночасно ходить по двох або навіть трьох виборчих списках за абсолютно різними адресами. Так звані політичні мігранти. Вони можуть бути внутрішньо переміщеними особами, що є особливо цікавими суб'єктами для виборчих штабів нечесних на руку кандидатів. Купівля голосів ніби і не фальсифікація, втім і нечесний вибір виборця. Купують голоси гречкою, грошима, а от в умовах світової пандемії хтось навіть на маски щедрий. Хоча які там маски, тут місцеві кандидати підіймають планку ще вище. Втім, пам'ятайте, за фальсифікацію голосів чи навіть підкуп виборців передбачені покарання відповідно до Кримінального кодексу України. Вже на даний час відкрито 448 кримінальних проваджень і відомості внесені до ЄРДР. А що таке ЄРДР? Це єдиний реєстр судових розслідувань. Тобто це електронна база, певна, да? Відповідно до якої здійснюється збирання, зберігання, захист, облік інформації про кримінальні правопорушення та хід досудового розслідування у кримінальних проваджень. За чесним волевиявленням на кожній дільниці пильно стежитимуть правоохоронці. Тож голосуйте чесно та свідомо. Аліна Гирюш та Богдан Сем'янів. Новини «Правда тут».